Я знаю про проблеми вкладників банку Михайлівський. Позиція перша. Ці гроші були вкрадені злочинцями. І я взяв слідство під свій особистий контроль. Голова банку заарештований, буде засуджений. Гроші вкрадені будуть знайдені, вилучені і використані для виплатів вам. Це позиція перша. Ми на сьогоднішній день, він вже тиждень заарештований. Молодець! Друга позиція. Вибачте. Це був не банк. Всі знають, в угодах було записано, кошти державі на страхування вкладів не надійшло жодної копійки. Всі вкладники, які надійшли до фонду гарантування вкладів, в кого в угоді є банк, ліцензія і перерахування на фонд гарантування вкладів, будуть виплачені фондом. Коли? Виплачені фондом. Є на сьогоднішній день чіткий графік. Ні. Але є гроші. Слухайте, ви ж не запитали, я підійшов. Подождіть. Це взагалі не справа президента. Але дякуючи, я на сьогоднішній день взяв це під контроль. І ми знайдемо вкрадені гроші. І будемо виплачувати. Тим же, хто, на кого не розповсюджується. Фонд гарантування вкладів, в кого в угоді немає цього, такі є, будуть спрямовані за моїм дорученням, всі вилучені кошти накопичені, розподілені і виплачені вам. Як тільки будуть знайдені гроші, які вони вкрали. Ми сьогодні відслідкували перерахування. Кваліфікували це як шахрайство, злочин, крадіжка і обман людей. У нас є дві складові. Перше, негодяї будуть відповідати і опиняться в в'язниці за свої злочини, а гроші... Слухайте, у нас на сьогоднішній день є одне джерело. Знайти вкладені гроші і повернути їх вам. Бо з державного бюджету ми фінансуємо зараз армію, фінансуємо зараз пенсіонерів, і на сьогоднішній день ніяких інших речей немає. Я звернуся зараз до уряду, щоб була організована робоча група, і в рамках робочої групи ви були проінформовані про кроки, які має вжити влада для того, щоб повернути гроші. Да, хорошо, мы рады.